Привіт усім! Сьогодні з вами знову я, Мусевич Олексій, і ми коротко пройдемося по всіх лекціях з МЗК і Т. МЗК і Т – це такий предмет, який вивчається у вищих навчальних закладах і розшифровується це як методичне забезпечення комп'ютерних та інформаційних технологій. І так, сьогодні ми поговоримо про програмне забезпечення. Програма – це сукупність команд. Це якась певна сукупність команд, яка дає зрозуміти комп'ютеру, що він повинен зробити для вас. І програма має інтерфейс, тобто те, за допомогою чого людина взаємодіє, тобто користувач взаємодіє з комп'ютером, це називається інтерфейс. Тобто не представлення в виді машинної мови нулів і одиниць, а звичайна програма, де є кнопки, де написано чітко вхід, вихід, відкрити, закрити, ось таке. Програмне забезпечення поділяють на системне, прикладне та інструментальне. Системне програмне забезпечення має такі свої плюси. Воно управляє роботою портативних комп'ютерів, розподіляє ресурси, підтримує діалог з користувачем і також може створювати нові програми та їх автоматизовувати. Системне програмне забезпечення поділяють на операційні системи, системи програмування і сервісні програми. Основою програмного забезпечення є операційна система. Оси вирішують задачі взаємопов'язуваного функціонування окремих компонентів. Тобто операційна система – це така річ, яка допомагає існувати або співживатися, так би мовити, в одному середовищі різним програмам. Типи ОС. Є такі три типи операційних систем, як операційна система пакетної обробки, операційна система з розподілом задач по часу, операційна система в реальному часі для керування різними процесами. Детальніше шукайте в наступному уроці. Дякую за увагу, з вами був Мусевич Олексій. Якщо вам це відео сподобалося, підписуйтесь на мій канал. Ця інформація прозвучала на правах реклами.